знаходимося на перехресті вулиць Об'їзна та Протасевича. Ось позаду мене частина обмежувача руху, яка залишилась після того, як вчора у нього в'їхав автомобіль. Це відео очевидці події Людмили Клизуб. Обмежувач руху збив водія автомобіля 1996 року народження. Він кермував Рено Мастером. Сталося це о 22:30, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. На водія склали матеріали за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що призвели до дорожньо-транспортної пригоди. А також склали на нього протокол за частиною першої статті 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це пошкодження автомобільних доріг та дорожніх споруд. Надалі усі матеріали вже передадуть в суд, який визначатиме міру покарання для водія. Начальник відділу технагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик каже, міська рада ремонту обмежувача руху не оплачуватиме. Підрядна організація, генеральний підрядник, який виграв капітальний ремонт цього моста «Тернопіль-Мостобуд», за власні кошти відновлює ці обмежувачі. В районі 3 днів вони відновлять і його влаштують назад. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.